На жаль, первісно, щоб мав робити викладач, крім своїх безпосередніх обов'язків, він би мав тримати студента в тонусі щодо мотивації в професії. Студент має бути мотивований. У нас був чудовий польський дослідник медій Карл Кляуза, який сказав, каже, до студентів, каже, якщо ви будете собі уявляти, що журналістика – це з 9 до 3, заберіть диплом. Якщо ви будете уявляти собі, що репортаж можна написати з готельного номеру, заберіть диплом звідси. Це, каже, є, каже, пафосно, але, каже, це є спосіб життя, але більше того, ви маєте бути частково фанатично помішані на тому, що ви робите. Так? Тобто це мотивованість до роботи і постійна, ну, ножки, не зовсім добре слово, але самовдосконалення. Я не говорю, що вони повинні там все життя сидіти, там, читати і так далі, але вони повинні в кожну тему, яку вони розробляють, цю тему, окрім того, що вони знають, вони повинні глибше проробляти. Вони повинні дивитися інші моменти, які пов'язані з тою темою. Коли буде мотивація, коли буде як звичка глибинного проробляння будь-якої, найдрібніковішої теми, і коли буде критичне мислення до того, що ти бачиш, про що ти працюєш, оцих три поєднання, мені здається, тоді, ну, вони дозволять не ставити таких питань, які ставиш ти. Що вони роблять в тій професії, коли їм нічого не треба, вони нічого не хочуть, вони нічим не цікавляться, вони просто як роботи, як програми, механічно виконують завдання, яке їм ставить редактор. Драйву немає. Цих три компоненти, про які я сказав, вони дають драйв. А драйв – це вже, звичайно, ну, вершина, напевно, журналістської професії. От я коли до тебе йшов, двоє студентів наших приїхали з Грибовицького сміттєзвалища. Десь Василина Думан почула, що серед того сміття брудні ходять лелеки. Брудні табуни лелек, чи то, як правильно, так, табуни лелек. Вона взяла іншу студентку, коліжанку свою Настю. Вони поїхали, вони 3 години фотографували тих лелек. Це, насправді, була невеличка інформація з непоганими фотографіями, які вона зробила фоторядом. Їх ніхто не просив. Так? Не було жодних завдань. Вони приїхали, запропонували цей міні-фоторепортаж з текстівкою в кілька видань. Це на Зіку з'явилося, воно вийшло. Тобто це була мотивованість зарядження. Вони знайшли цікаву тему, цю тему ніхто раніше в останні дні не давав, вони поїхали, зробили. Для мене, я собі помітив, вже пташку постав, от це для них великий плюс. Тобто їх ніхто не штовхав, вони щось шукають себе і шукають якісь нетипові теми. От якщо би в такий спосіб організовувати студентів, повір мені, що через час, деякий час, не зразу, але був би результат. І останнє. Я не зовсім не коректний, бо одна справа, коли ми маємо на потоці 15-20 студентів і маємо на них 12-14 викладачів. Так? Мовно кажучи, на одного студента один викладач. Ми маємо час їм приділяти більше уваги, працювати, мотивувати і так далі. Що робити, коли є 150-200-250 студентів на потоці? Так? Питання, що ця гонитва за коштами, додатковими коштами на розвиток освіти, вона призвела до профанації багатьох речей, тому що нереально навчити на потоці 150 чи 250 студентів, навіть мінімальних базових знань їм неможливо дати. Аудиторія не буде слухати. Тому інше питання, чому так багато є немотивованих студентів, це питання, а на що їх стільки готувати і випускати? Має бути журналістика, це творча професія, має бути селекція, має потрапляти на навчання не тільки краще з найкращих, а можна бути найталановитіше з найталановитіше. А ми беремо всіх підряд, бо у нас демократія, у нас освіта доступна і так далі, і так далі.